Близько сотні житомирських підприємців малого та середнього бізнесу прийшли під стіни облдержадміністрації на акцію проти касових апаратів. Подібні протести проходять по всій Україні. Житомиряни вирішили підтримати своїх колег. Це суто наша підприємницька позиція, за яку ми їздили 3 червня, 17 червня і їдемо 30 червня. Дана акція була спрямована на те, щоб консолідувати підприємницьке середовище міста Житомира, роз'яснити, що норма ринку – це стосується не всіх безумовно, хто стоїть на ринку, а там є виключення – для стаціонарних споруд, для магазинів і все-таки загітувати людей для поїздки масової на всеукраїнську акцію 30 червня під девізом «Азаров аплодує стоячи». Підприємці зібрали підписи на 39 сторінках під зверненням до голови облдержадміністрації Сергія Машковського. Далі будемо звертатися в кабінет міністра і так далі, поки нас не почують. Підприємці стурбовані, касові апарати змусять їх покинути свій бізнес. Суть в тому, що по факту введення этого закона о контрольно-кассовых аппаратах фактически отменяет систему, спрощенную систему оподаткования. Потому что маленький небольшой предприниматель, который не в состоянии, скажем, купить этот кассовый аппарат и программное обеспечение, у него ничего не останется, кроме как уйти в тень или просто закрыть бизнес свой. Очевидно, может быть, нужен этот закон, но не в таком виде. Он драконовский. Він не дає розвиватися мелким підприємцям. До мітингарів вийшли народні депутати, але люди навіть не захотіли їх слухати та назвали піарщиками. Ці піарщики приймають закони, які вам потрібні. Вам не потрібні закони. Для кожному народному депутату Верховної Ради України касовий апарат на шиї, хай він очитується, де він віддихає, де він проводить свій вільний час і за що він живе. У Верховній Раді відтермінували до січня 2016 того року закон, який зобов'язує малий бізнес встановити касові апарати. Але підприємці переконані, така ініціатива – ніщо інше, як чергова фінансова афера влади. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.